Вітання всім телеглядачам. Мене звати Ярина Марків. Тиждень добігає кінця, на календарі п'ятниця, 29 травня. В ефірі інформаційний випуск «Новин час». Коротко про головне. Проблеми садівництва, карантин чи погода, йододефіцит, причини та наслідки захворювань, квітковий бізнес, попит і пропозиція, великі збитки, туризм цьогоріч. За минулу добу в Україні виявили 429 нових випадків коронавірусу та 10 летальних через ускладнення від недуги, свідчать дані Ради національної безпеки та оборони. Загалом, з початку пандемії в країні на коронавірус захворіли 22 811 осіб. Його жертвами стали 679 людей. Від хвороби вилікувалися 8934 українців. Щодо Закарпаття, за минулу добу у 23 осіб підтвердили коронавірус. Загалом по області станом на 29 травня 2020 року 1147 хворим встановлено діагноз COVID-19. Нових летальних випадків не зареєстровано. У МОЗ заявили, що Закарпаття готове до другого етапу послаблення карантину. Сьогодні, 29 травня, на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я з'явилася інформація про те, що наразі Закарпатська область готова перейти до другого етапу послаблення карантину. За даними МОЗ, Закарпаття має коефіцієнт хворих на 100 тисяч населення 11,49, який є допустимим для пом'якшення обмежень. На комісії ТБНС, яка була проведена сьогодні, ми прийняли рішення щодо пом'якшення карантинних заходів, переход на так званий другий етап, адаптивний етап послаблення. Значить, відповідно до методики розрахунку, яка давала Міністерство охорони здоров'я, ми дотримуємо всіх критеріїв. Це і прецедентність кількості захворюваних на 100 тисяч, і завантаженість менше 12 у нас, завантаженість койко-місць в закладах охорони здоров'я першої хвилі – це менше 28%, і у нас це дуже непоганий показник, і кількість ПЛР-тестів і позитивних з них, які ми робимо. Тобто на сьогоднішній день ми вписуємось практично всі жорсткі вимоги. Відтак, з 1 червня у Закарпатській області дозволено регулярні, нерегулярні рейси міжміського, міжобласного та міжнародного значення, проведення спортивних заходів без глядачів, в яких беруть участь не більше 50 осіб. Проведення релігійних заходів за умови участі не більше однієї особи на 10 метрів квадратних площі, де проводиться релігійний захід. Діяльність готелів, крім функціонування в готелях, ресторанів, басейнів, спа-зон, роботу закладів фізичної культури і спорту, спортивних залів, фітнес-центрів, крім проведення групових занять з кількістю учасників більше ніж 10 осіб, відвідування занять в групах не більше ніж 10 осіб в закладах освіти. Але послаблення протиепідемічних заходів не застосовується на території карантинних зон, що встановлюються на території області. Карантин послаблюють, та він ще діє. Наші журналісти дізнавались, як в умовах обмежень працюють торгові центри. Чи враховують працівники і керівництво місцевих підприємств необхідні карантинні норми та вимоги? Та чи дотримуються санітарно-епідеміологічних умов? Дізнаєтесь за мить. Хоч карантинні обмеження в Україні і послаблюють крок за кроком, масковий режим поки ніхто не відміняв. Втім, далеко не всі люди дотримуються цих обмежень. Приміром, в одному з торгівельних центрів можна зустріти покупців без масок. Підтримуються на процентів 80 підтримуються. Люди самі, люди, громадяни хаотично до того відносяться. Більшість громадян. Ну, багато людей без маски. Дистанцію люди трохи тримають, але багато людей без маски. І в тому є проблема. Ну, тому що на дверях написано одне, а насправді в самому епіцентрі не всі дотримуються. Ну, кожен сам відповідає за себе. Тобто, це залежить від людей. Якщо вони хочуть, вони обороняються. Якщо ні, то це на совісті людей. Обурює свідомих громадян і те, що працівники торговельного центру не роблять зауваження тим, хто не вдягає маску, а подекуди і самі не дотримуються цих обмежень. Теж не дуже дотримуються. Там кругом підійти в ряд, побачити. Хлопці обслуговують, тут мене обслуговували, прийшов до мене, без маски підійшов. Також в чергах покупці подекуди стоять впритул один до одного. Тобто мають місце скупчення людей, що не дуже тішить деяких покупців. Тут багато дуже людей, скупчення дуже. І я думаю, і взагалі, як медик, я знаю, що засоби безпеки, рукавички і маски, вони взагалі якби не є захистом. Також деякі громадяни обурені тим, що під час карантину було дозволено працювати великим торгівельним центрам, таким як Епіцентр, тоді як середній та малий бізнес опинився за бортом. Обурює єдине дуже те, що от є маленький підприємець. І під час карантину заборонили, хоч податки ми оплачували, а заборонили нам працювати.
епіцентру дозволили. Я вважаю, що це є дуже несправедливо по поводу маленького і середнього бізнесу. Варто нагадати, карантинні обмеження в Україні діють до 22 червня, а це означає, громадяни повинні носити маски в громадських місцях, дотримуватись соціальної дистанції та не забувати про дезінфекцію. На Закарпатті відкриються всі пункти перетину кордону, але тільки з українського боку. З півночі 29 травня 2020 року поновлять свою роботу всі закарпатські пункти пропуску на державному кордоні з українського боку. Згідно зміни попереднього рішення Кабінету міністрів України, повідомляє Державна прикордонна служба України. За інформацією новин Закарпаття, таке рішення України не міняє сьогоднішньої ситуації з перетином кордону, так як сусідні Словаччина, Угорщина та Румунія аналогічного рішення не прийняли. Станом на 29 травня у Хустському районі виявлено 25 випадків захворювань на коронавірус. Наразі ж у лікарнях повністю готові до прийому таких пацієнтів. Про те, який алгоритм прийому інших хворих у КНП «Хустська ЦРЛ», дізнавались наші журналісти. З березня у КНП «Хустська ЦРЛ» ввели карантинно-обмежувальні заходи. 13 березня в лікарні введено наказом обмежувально-карантинні заходи. Сюди безпосередньо у нас входило, що ми відділення лікарні було закрито. Ви знаєте, тому що ми не можемо наражати на небезпеку наших медиків. І щоб їх захистити, лікарня була закрита якби на обмежувально-карантинні заходи. Проте наразі у лікарні перебувають пацієнти на стаціонарному лікуванні. І оскільки відвідування хворих поки що заборонено, тут знайшли компроміс у ситуації. Ми розуміємо, що багато є в нас тут пацієнтів, їх хочуть провідати родичі цей. То ми, звичайно, не можемо родичів запустити, але у нас були введені години прийому, передач, і в певні години родичі могли прийти і от біля приймального відділення свої передачі передати і хворим ми роздавали. Якщо у пацієнта легка форма захворювання на COVID-19, то він перебуває на амбулаторному лікуванні. Проте тут готові і до прийому хворих. У нас всього в лікарні були таких пару випадків, що до нас поступали такі хворі. Якщо у нас хворі були з такими випадками, у нас, значить, лікарня, щоб з метою, щоб не інфікувати повністю всю лікарню, ми безпосередньо маємо два відділення, які ми перепрофілювали на цей даний випадок. Це у нас було інфекційне відділення і друге у нас було реанімаційне відділення. Значить, в інфекційне відділення у нас було перший поверх, у нас було, оскільки воно у нас є по типовому проєктове, і в нього боксіровані безпосередньо палати йдуть. І якщо у нас хворі поступали, їх привозила швидка, або якщо по направленню вони безпосередньо йшли сімейних лікарів, ми, звичайно, тих хворих відразу ставили в ці бокси і проводили з ними, ну і лікували. Але оскільки в Україні під час пандемії було визначено три хвилі медичних закладів, у яких розміщували пацієнтів хворих на COVID-19, на Закарпатті також був розроблений алгоритм прийняття пацієнтів із коронавірусом. Перша хвиля – це були у нас обласні заклади. Безпосередньо ми всіх хворих відправляли, які першу хвилю йшла заповнення. Коли вже було заповнення їхніх лікарень на 50%, то тоді, відповідно, ми мусили їм надавати тут допомогу. Якщо до нас хворі поступають з якимись підозрою на дане захворюваності, ми їх обов'язково ставимо в інфекційне відділення. І вже поки ми йому проводимо всі обстеження, і якщо у нас є ПЛР-діагностика, коли ми проводимо, якщо є позитивний результат, ми його скеровуємо в обласні заклади. Станом на 29 травня у Хустському районі зафіксовано 25 випадків захворювань на COVID-19. 6-8 тисяч гривень – це гідна мінімальна зарплата для українців. А от середня зарплата по країні може залишатися на тому ж рівні, як і зараз – близько 12 тисяч гривень. Заявила міністерка соціальної політики Марина Лазебна. Так чиновниця прокоментувала слова прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який заявив, що економіка України дає змогу пропонувати людям просту роботу із зарплатою в розмірі 6-8 тисяч гривень. Лазебна додала, держава може регулювати тільки мінімальний стандарт і мінімальну заробітну плату.
Цього року під час зовнішнього незалежного оцінювання всі мають перебувати у масках. Осіб з температурою вище 37,2 не допустять до складання тестувань. Про це в ефірі програми «Сніданок з 1+1» повідомила заступниця директора Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко. Цитую. Раніше абітурієнти мали приблизно 30-35 хвилин для того, аби пройти усі процедури. Цьогоріч ми збільшили цей час, і він триватиме годину. Також запроваджено новацію. Кожному учаснику ЗНО у перепустці буде зазначений маленький часовий проміжок, коли варто заходити до пункту тестування. Всіх учасників поділять на невеличкі групи, і вони заходитимуть у свій час, зазначила Вакуленко. За її словами, під час проведення ЗНО всі будуть у масках, але їх можна буде зняти і замінити. Абітурієнтам дозволено мати при собі санітайзери та сухі серветки. Також чиновниця додала, якщо в учасника ЗНО звичайна температура тіла вище норми, то йому слід взяти довідку у сімейного лікаря чи терапевта про те, що вона не пов'язана з коронавірусом, а з індивідуальним станом. До Міжнародного дня захисту дітей сьогодні, 29 травня, у приміщенні прес-центру Закарпатської облдержадміністрації відбувся брифінг. Звітувала про стан захисту прав дітей у області і відповідала на питання начальниця служби у справах дітей Світлана Якімеліна. За її словами, кількість дитячого населення у регіоні становить 291 тисячу. При цьому питома вага такого населення є однією з найвищих в Україні. В нашій області проживають 1120 дітей внутрішньо переміщених. І стосовно 82 дітей виявлено, що вони проживають в складних життєвих обставинах. Відповідними соціальними службами проводиться робота з цими сім'ями, їм надається допомога. В Закарпатській області з початку 2020 року було зареєстровано 83 заяви щодо розшуку дітей. Пані Світлана зазначила, 81 дитина знайдена, двоє ще перебувають в розшуку. Що стосується дитзлочинності, то цьогоріч йде тенденція на зниження на 5% в порівнянні з цим самим періодом минулоріч. А от дітей, що проживають у неблагополучних сім'ях, більшає. Ми спостерігаємо збільшення кількості такої категорії дітей. Наразі у нас в області 821 дитина, яка проживає у 300 сім'ях. Чим це погано, таке зростання, оскільки, як правило, кінцевий результат – це позбавлення батьків батьківських прав, і ці діти набувають статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Водночас в області зменшується кількість дітей, які самовільно залишають своє постійне місце проживання. Наразі 17 таких перебувають на обліку служби у справах дітей. Закарпаття – йододефіцитний регіон. Та й загалом Україна входить до переліку країн із недостатнім споживанням йоду. Йод – це мікроелемент, необхідний людині протягом усього життя. Його нестача в організмі призводить до затримки росту у дітей, порушення інтелектуальної активності, розвитку та обміну речовин. Порушення функції щитовидної залози спостерігається у понад 120 тисяч закарпатців. Які причини та наслідки ендокринних захворювань та яка їх профілактика, знає Ірина Ковальчук. Дифузний ендемічний зоб, вузловий зоб, гіпотиреоз та інші кількість захворювань щитовидної залози в Закарпатті вище в 4 рази, ніж в інших регіонах країни. Незначна ступінь збільшення органу спостерігається у понад 120 тисяч краян, проте це не повна статистика, адже якщо не турбує, люди просто не звертаються до лікарів. В області всі мають. Нету таких, хто не має. Ну, просто єдине, що роблю, так як давно вже посоветовали, ще старі бабки, на ніч раз в місяць ставить бутилочку з йодом, відкрити возле кровати в спальні, і все, і цього вистачає, і тоді проблем з щитовидкою нету. Йодом насичаєшся на місяць вот так. І все. І не нужно сидіти ту хімію пити, ті таблетки хімічні і тому подобне. Натуральний спосіб. Приймаємо омега-кислоти, йодомарин приймаємо, звичайно, але в Ужгороді більше з цим проблема. У нас в Пусті, слава Богу, все краще. І з водою, і з харчуванням. Та не приймаємо нічого, лише так частіше нагадую дружині купляти сіль йодовану. Ну, морська капуста, може бути. Так. Ну, особа, щоб щось там спеціально, ні. Неправильне питання. Треба слідити за цим, я думаю. Малий вміст йоду у природньому середовищі, відповідно у воді і продуктах харчування, основна причина йододефіцитного стану. Йод – це мікроелемент, необхідний людині протягом життя для створення гормонів щитовидної залози, яка регулює метаболізм. Його нестача в організмі призводить до затримки росту в дітей, порушення інтелектуальної активності, розвитку та обміну речовин. Впливає на всі обміни речовин, на функцію репродуктивної системи, на функцію нервової системи, серцево-судинної системи, що може проявлятися у зниженні працездатності людей і від самих незначних таких симптомів, як слабість там, і прибавка ваги,
і до вже виражених симптомів. Найпоширеніший і найлегший спосіб профілактики захворювань щитовидної залози – вживання йодованої солі, йодоумісних продуктів, харчування в раціон, до прикладу морської капусти, риби та інших морепродуктів, у харчах рослинного походження, вирощених у ґрунті, бідному на вміст йоду. Зрозуміло, що його кількість буде незначна. Важливо дуже робити йод профілактику у дітей та вагітних, оскільки якщо вагітна жінка отримує достатню кількість йоду, можуть секретуватися гормони щитовидної залози, які дуже важливі не тільки для перебігу вагітності, але для формування плода, що потім позначається на функцію нервової системи і достатньому інтелектуальному розвитку цілого населення. У випадку явних порушень щитовидної залози і скарг варто звертатись до фахівців. На Рахівщині затримали чоловіків, які займалися незаконною переправкою нелегалів до ЄС. Вартість послуг зловмисників становила 5 тисяч американських доларів з клієнта. Гроші за транзит іноземці передавали через посередника в Києві. За даними слідства, для переміщення нелегалів через державний кордон фігуранти використовували обхідні шляхи поза встановленими КПП. Під час спецоперації співробітники СБУ затримали на території Рахівського району Закарпаття 4 учасників групи при спробі незаконного переправлення декількох іноземців за кордон. Одночасно в Києві правоохоронці взяли організатора і посередника під час передачі обумовленої суми грошей за переправлення групи. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру та тривають слідчі дії. На Міжгірщині пройшла стартова конференція районного рівня «Туризм як основа економічного розвитку громад». На заході були присутні представники органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, агенції регіонального розвитку, бізнесу, екскурсоводів, власників туристичних фірм, науковців УЖНУ, власників сільських садиб, національного парку, місцевих жителів та інші люди, які мають відношення до формування майбутнього громад району та їх економічного потенціалу в розрізі туристичної галузі. Які теми піднімали, знає Світлана Комлєва. Впровадження цікавих проєктів, підтримка розвитку інфраструктури, будівництво нових об'єктів – все це стане можливим вже у недалекому майбутньому завдяки активній співпраці між виконавчою владою в області та керівництвом району. Однак попрацювати в цьому напрямку доведеться ще немало. Ми чудово розуміємо, що громади не можуть розвиватися, не можуть бути самодостатніми без того, щоб не мати певних фінансових вливань. Завжди бути дотаційними, проживаючи на території такого потенційного потужного економічного хабу туристичного, якому є, просто треба з цим закінчувати. Одним з проблемних питань району залишається недостатньо розвинута інфраструктура. Як наслідок, район втрачає частину туристів. Є природні ресурси, є історичні пам'ятки, дуже красиві, гарні. А маємо тільки на сьогоднішній день однодневного туриста здебільшого. То треба нам ще працювати над тим, щоб громада, люди розуміли, що втілюється в життя. Основну ставку в районі роблять саме на розвиток туризму та рекреації. В жодному разі не розглядають Міжгірщину як майданчик для будівництва промислових об'єктів. Інвестиції будуть іншого характеру. На даний момент наші інвестори – це люди, які вкладають кошти в готелі, в зелені садиби, в засніження, в гірськолижний курорт. Серед проблем, що турбують, залишається утилізація твердих побутових відходів. Однак вирішувати її потрібно на державному рівні. Оскільки у нас фізично немає можливості утворити повноцінний, наприклад, альтернативний полігон для складування твердих побутових відходів. У нас на це немає ані території, і відповідно так само по будь-яких санітарних нормах немає можливості на законодавчому рівні утворити такий полігон. Та певні напрацювання в цьому напрямку вже є. Мова йде про будівництво сортувальних хабів. Ці проекти розробило в рамках транскордонного співробітництва Агентство регіонального розвитку. Мова йде про сортування самими мешканцями відповідних територій. Мова йде про майбутню об'єднану громаду Міжгірську. Значить, в кожному населеному пункті буде облаштовано відповідні місця, котрі дадуть можливість мешканцям відсортувати і відповідно викинути вже відсортовані тверді побутові відходи. Мова йде про пляшку, мова йде про скло, мова йде про бумагу. І сама ідея, концепція полягає в тому, що не буде будуватися повноцінна сортувальна лінія, так? Буде будуватися хаб, який передбачає складування і майбутню реалізацію твердих побутових відходів. Розробляти цікаві проекти, які б допомагали місцевим громадам розвиватись, зможуть і студенти УЖНУ. Усі свої креативні ідеї молодь зможе реалізувати на практиці. У нас вже йде реформа серйозна, і нам треба допомагати і нашому керівництву держави, і керівництву районів, і керівництву ОТГ, і керівництву області
виходити з цього процесу, залишати кадри молоді тут на місці у нас. Тож наразі у пріоритеті залишається виведення питання розвитку туристичної галузі в районі на новий рівень. Головне, що вдалося знайти порозуміння між представниками влади, бізнесу та всіх, хто працює у туристичній сфері. Літо – час відпустку та відпочинку. Однак цьогоріч туристичний сезон суттєво відрізнятиметься від минулих. Куди вдасться здійснити поїздку цього літа? Які країни вже відкривають свої кордони та про правила відпочинку у готелях? Дивіться далі у сюжеті. Через пандемію коронавірусу туристична галузь зазнала чималих збитків. Завзяті туристи вже чекають, коли відкриють кордони. Були вже такі новини недавно в соцмережах, що 15.06 перші авіасполучення можуть вже вирушати. Але, знову ж таки, це тільки інформація, яка прописана в інтернеті, наразі вона не є офіційною. Вже відомо, що з 1 липня кордони для туристів відкриють 6 топ-країн. Це, наприклад, Туреччина, яка 1.07 відкриває свої двері, до речі, вчора було засідання, і вже Туреччина з Україною проводять певні переговори про авіасполучення та також про те, як буде туризм надалі розвиватися. За нею вступає Греція та Грузія, яка також 1.07 вже готова нас зустрічати на своїх краях. Так само Кіпр, Єгипет. До речі, забула сказати за Чорногорію. Це одна з перших країн європейських, яка подолала COVID-19 і наразі також вже готова нас зустрічати. Проте це все і надалі залежить від того, наскільки швидко країни оговтуватимуться від пандемії. Найбільш популярною послугою для туристів є раннє бронювання. То як діяти тим, у кого вже заздалегідь були придбані путівки на літній відпочинок? Туроператори йдуть нам на зустріч, умови не є поганими, тобто турист може заморозити свої кошти, оплачені нам, і перенести на наступний рік на свій відпочинок. Або ж таки, як відкривають кордони, турист так само може скористатися цими коштами, забронювавши другий напрямок або інші дати. Зважаючи на затяжну паузу у туризмі, люди сподіваються, що ціни на подорожі та путівки знизяться. Проте наразі стосовно цього питання прогнози невтішні. Насправді, якщо дивитися по онлайну, тобто по сайтам, по туроператору, ціни наразі не падають. Вони залишаються такими, як вони є в сезон. Немає гарячих путівок, немає там якихось певних бонусів, акцій. У Туреччині окремі готелі вже відкриті для місцевих. Проте керівництво, персонал та самі відпочиваючі мають дотримуватися певних правил. Готелі, які хочуть прийняти своїх гостей, вони обов'язково мають мати сертифікат здоров'я. Це свідчить про те, що готель готовий зустріти туристів на своїй території. Так само всі працівники пройшли огляд. Всі працівники готелі повинні зустрічати гостей обов'язково в масках та перчатках. Це одне з перших правил. Наприклад, на території готеля шезлонги або столики мають бути 1.5 метри один від одного. Ніякі дискотеки, анімації зараз цього не буде. Буде такий більш релакс-відпочинок, тобто ви можете ходити до ресторанів, відвідувати різні кухні. Це буде як і подача а-ля карт. Ви замовляєте по меню і вам приносять. Або ж таки ви підходите, показуєте, що ви хочете. Якщо раніше all-inclusive ви могли набирати самі, то зараз це буде працівник маски, це буде скло, яке перед їдою стоїть. Ви показуєте, що ви хочете, і вам уже це накладають. Як альтернативу відпочинку за кордоном, ви можете обрати подорожі Україною. Тут не менш гарно та точно є на що подивитися. Проте вибір лише за вами. Фермери Закарпаття втратили 20% врожаю полуниці через несприятливу погоду. Цьогорічна мінлива весна, мороз у травні та проливні дощі призвели до втрат частини врожаю полуниці. Найбільше постраждали фермери Закарпатської та Львівської областей. Вимерзло 20% врожаю. Фермери розраховували на великий врожай, але тепер зрозуміло, що ягоди буде менше, зазначила фермерка із Закарпаття. Садівництво – одна з перспективних галузей, адже соціально орієнтована, бо забезпечує робочими місцями населення, бюджетоутворююча, оскільки сприяє наповненню місцевих бюджетів, та експортно орієнтована. Проте сьогодні є чимало ризиків та викликів для фермерів, з якими без підтримки держави останні не впораються. Детальніше про проблеми садівників – Ірина Ковальчук. Маточних вегетативних підщеп – два поля маточно-живцевих садів, з яких заготовляють різні сорти яблунь та поле, де вирощують привиті окулянти на 14 гектарах у Жгрочини, розмістилось одне з фермерських господарств. Вже сьомий рік тут займаються вирощуванням саджанців, здебільшого яблуні. Також сливи, груші, абрикоси, черешні, вишні, персика та їх реалізацією. Плодорозсадник – це на даний час це вигідна справа. Плюси в чому? В тому, що є державна підтримка для садівників, не для нас, а іменно для садівників. Компенсація коштів за посадочний матеріал. Це великий плюс.
Мінусів практично ми не маємо. Перспективи є постійно, тому що це хороша тема садівництва, вона створює робочі місця і такий фінансово-ємний, в принципі, вид бізнесу. Від 10 до 100 тисяч умовних одиниць необхідно вкласти для створення гектара насаджень, залежно від ступеню інтенсифікації. Садівництво потребує значних капіталовкладень. Крім того, є чимало ризиків. Найбільша проблема для фермерів – погодні умови. Кожного року катаклізми, тобто позапрошлому році був мороз, тобто яблук взагалі не було. Потім один рік був такий, що яблук було перевиробництво, тобто не було де їх дівати. Тобто це питання, в принципі, природного, такі природні катаклізми, які бувають, воно, в принципі, впливає і на ринок яблук. На жаль, в таких державах, як Польща, то там десь держава досить сильно впливає на цей процес. Вони викупають у підприємців, у фермерів ці яблука і допомагають їм продавати. На жаль, у нас цього абсолютно немає. Страхування – один із способів захистити фермерів від наслідків примх погоди, що широко застосовується у Європі. Асоціація «Укрсадпром» подала пропозицію на розгляд уряду, аби субсидію з державного бюджету частково компенсувати витрати садівникам. Ми виступили за активізацію роботи по страхуванню багатовічних насаджень. Це цивілізований нормальний метод, підхід, і ми бачимо підтримку зі сторони народних депутатів багатьох, зі сторони заступника міністра пана Висоцького. Якщо народні обранці дослухаються до них, то це буде крок вперед для розвитку садівництва. Крім того, хоч галузь і перспективна, та все ж потребує підтримки з боку держави. Була створена програма 14-15 рік, де, в принципі, возміщали частинку грошей фермерам за цим, ті, які купляли саджанці, їм, в принципі, йшло возміщення, була обласна програма. Після 15-го року такої програми абсолютно немає. То, звичайно, не лише держава могла би допомагати, але й обласна рада, могла б, влада у цілому і адміністрація ради могли б цим зайнятися і допомогти фермерам. Закінчується п'ятий місяць 2020 року, бюджетного року. Ми не можемо працювати, є державна підтримка, у нас на сьогоднішній день вона не працює. Мало того, не затверджений ще навіть наказ з нормативами, з механізмом державної підтримки. Тут же час вже закінчена весняна посадка багаторічних насаджень плодових. І от ситуація така, що навіть немає наказу. Я не кажу навіть за те, що немає коштів. Варто додати, асоціація «Укрсадпром» створена самими садівниками. Їх наразі понад 350 членів для підтримки їх законних інтересів та співробітництва з органами влади з питань удосконалення правового регулювання галузі. Наразі розглядають садівництво в контексті розвитку сільських територій. Для когось квіти – лише радість до свята, а для інших – це родинний бізнес. Так, на Закарпатті багато фермерів займаються квітникарством. Які рослини користуються найбільшою популярністю та чи вплинули на попит продукції карантинні обмеження – мої колеги дізнавались. Із цих теплиць десятки тисяч горщиків з квітами роз'їжджаються по всій Україні щороку, розповідає пані Єлизавета. Займатися квітникарством жінка почала 15 років тому. Каже, хоч ця справа і нелегка, втім натхнення та гарний настрій, які щодня дарують квіти, того варті. Чому саме квіти? Тому що в них дуже легко і гарно працювати. Вирощуємо дуже багато видів квіток, і цей бізнес у нас круглорічно. Тобто весняний сезон, осінній сезон, взимку теж маємо різдвяники гарні. І на 8 березня, одним словом, круглий рік займаємося цим бізнесом. Видів квітів тут десятки. Вони розцвітають залежно від сезону. Тож ці теплиці у будь-яку пору року виглядають святково. На весну ми вирощуємо балконні однорічні квіти, то сульфінії, петунії, вербени, агератум, гвоздики. Ой, перелік дуже-дуже великий. Потім на осінь хризантеми вирощуємо, вереск вирощуємо. Потім на зиму, я вже казала, різдвяна зірка в нас – цикламен. І на весну, на 8 березня – від тюльпанів. Там перелік теж дуже великий. Є тут квіти, які можна посадити не лише на балконі, але й на клумбі біля дому. Найбільшим попитом серед покупців користуються петунії та бегонії. Це бегонія вічноквітуча, вона дуже популярна квітка, її висаджують як і в балконні ящики, так і на клумби. У великих городах у більшості на клумби люблять її висаджувати. Як вічноквітуча, вона аж до морозів цвіте. Щоб квітам було комфортно, температура в теплицях взимку не опускається нижче 18 градусів. У кожній теплиці створюють свій особливий мікроклімат, який підходить для певного виду рослин. Приміром, у цьому парнику ростуть 5 видів квітів, які полюбляють однакові умови.
Доглядати за квітами також потрібно круглий рік. Їх удобряють, пікірують, ну і обов'язково поливають. Влітку щодня, взимку через день. Ну, у кожної квітки йде окремий догляд. Є квітки, які треба заливати, щоб вони трішки більше води отримали. Вони люблять велике кількість води. Є такі квітки, яким треба дуже мало води, щоб не перелити, бо від переливу вони будуть пропадати. Ці, що йдуть балконні сульфінії, їх треба більше поливати. Вони дуже зів'януть, якщо багато сонця. Гвоздичка, вона більш витримлива, її не треба настільки поливати. Щоб квіти розквітли у травні, ще в грудні потрібно починати їх засівати. Є квіти, які черенкуються. Насіння, то йде такий процес, як коли ми їх посіємо, такі в нас є лотки великі, широкі, посіємо, потім йде пікіровка. Ми їх пікіруємо у касети, і 100 штук вони бувають, і 288, 84, кожна касетка різного розміру йде. Є такі квіти, наприклад, як ця гвоздичка, вона черенком розплодується. Її треба черенкувати. Вона не сіється, але черенком. На щастя, не вплинули на попит продукції карантинні обмеження. Хоч з цього приводу і були побоювання. На початку було дуже, боялися, що буде з карантином, в зв'язку з карантином. Але як почали, дали дозвіл на торгівлю сільськогосподарської продукції, та було вже набагато легше. Вже почали приїжджати, особливо з України, які також мають теплиці на дорощування, брали квіти. І слава Богу, що люди тепер вдома на карантині і садили собі красу. Зараз сезон весняних балконних квітів вже завершується, тож коли усі рослини розпродадуть, тут почнуть готуватись вже до наступного. Таким було останнє повідомлення цього випуску. А вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Лісохімічний комбінат. Проблеми і перспективи. Закрите на карантин. Село з інфікованими. Наразі це все. Ми з всією командою «М-студіо» бажаємо вам хороших вихідних. Дякую, що обираєте нас. І до нових зустрічей.